І до несподіваних рішень чинного гаранта. Сьогодні Петро Порошенко звільнив Єгора Божка з посади голови Служби зовнішньої розвідки України. Відповідний указ президента України оприлюднено на сайті глави держави. І я нагадаю, Порошенко підписав указ про призначення Божка главою Служби зовнішньої розвідки України 13 вересня 2017 року. А з червня 2015-го Божок виконував обов'язки глави місії України при НАТО.